Для проведення реформи місцевого самоврядування потрібно, як на мою думку, три речі основні. Це перш за все політична воля – раз. Друге – обов'язково повинні бути якісь матеріальні затрати – два. Третє – повинна бути команда однодумців, яка може здійснити цю реформу. І все-таки, мабуть, саме головне – це четверте – це щоб люди розуміли цю реформу. Тобто сформована громадська думка. Це, мабуть, все-таки чотири, не три, а чотири речі. Чому тяжко йде реформа? Влада ніколи добровільно, центральна влада, не прощалася із концентрацією повноважень у своїх руках. І це, як правило, породжує і корупційні схеми, і хабарництво. Тому що сьогодні у місцевих бюджетах сконцентровано тільки 33% загального державного бюджету, решта в Києві. Для того, щоб влада успішно функціонувала, максимально це десь 35% треба, щоб було у них коштів державного бюджету. Це оборона, там, наприклад, військо, судова система, а решта сум повинні бути у місцевих. Тепер уявіть, що третина бюджету, вона фактично перерозподіляється майже вручну. Отут є основні корупційні схеми, отут є основний заробіток для київських чиновників. Але, коли проаналізувати, хто сидить у нас у Менській колонії для державних службовців, то виявляється, що там 60% – це секретарі і голови сільських рад. Це найбільші корупціонери, там, де найменше кошти. Тому центральна влада не хоче, злізти із грошових потоків, вона не хоче втратити контроль над ними як основний засіб збагачення і вимагання фактично хабарів. Якщо ця система буде або ця піраміда буде перевернута навпаки, що 30-35% буде в центральній владі, а близько 60% органів місцевого самоврядування. Зникнуть і корупційні схеми, і місцеве самоврядування стане набагато спроможнішим.